З нами на зв'язок вийшла Оксана Сущук, директорка Ківерцівського краєзнавчого музею. Вітання, пані Оксано, слава Україні! Героям слава! Пані Оксано, хотіла би з вами поговорити про роботу якраз музеїв нашої області, вашого музею, зокрема, в умовах воєнного стану, як війна вплинула на роботу музейних закладів нашого краю. Дякую. Це дуже хороша нагода розказати і про діяльність музейних закладів, і взагалі, от чи не перше, висвітлити їх роботу в такий складний і нелегкий час. Справа в тому, що наші музейні культурні заклади під час цієї активної фази мають достатньо дуже багато проблем, і ці, на жаль, проблеми ніколи не були у фокусі нашої влади протягом 8 років війни з Росією. На жаль, якби ми намагалися цей фокус хоча б якось пересунути на нас, хоч якось збільшити, на жаль, до активної фази ми майже залишалися непочутими. І наслідки такої діяльності, цієї ситуації ми пожинаємо сьогодні і пожинаємо наперед. Так, ми знаємо про ситуацію з музеєм Примаченко в Іванкові, ми знаємо ситуацію в Мелітополі, ми знаємо ситуацію в Маріуполі з музеєм Куїчі. І, на жаль, хотіла передусім сказати вам про те, що незважаючи на ці всі питання, на ці всю важку ситуацію, кожен директор музею намагався вийти з цієї ситуації, так? Тому що, ну, бачите, ми теж люди, і ми теж отримали величезний шок від початку цих активних дій. Але разом з тим ми маємо і величезну таку вагу відповідальності не тільки за себе, за свою родину, а й за те, що ми є відповідальні матеріально за всі культурні об'єкти культурної спадщини, які зберігаються в музеї. І таке навантаження, воно є доволі складне, тому що, на жаль, я зіткнулася як директорка музею з тим, що майже у всіх колах влади я і на різних рівнях отримала непорозуміння. Якщо це викликало, якщо не посмішку, то здратування, якщо я піднімала питання про необхідність надання відповідних сховищ, підготовку до евакуації і так далі, тому подібне. Але я хочу сказати, що певні зрушення в цьому питанні і певні зрушення, якщо ти є людина активна і ти наполягаєш на своїй діяльності, то, звичайно, можеш досягти. Зокрема, я хочу розказати про те, що дуже велику допомогу музейним, локальним музеям, саме таких маленьких громадах, це надали громадські організації, активісти, які займаються музейною справою, які є, наприклад, представниками різних фондів культурних, які є різними експертами в тому і числі і ті, хто працювали або працюють в Українському культурному фонді. Вони дуже швидко скооперувалися і створили такий центр порятунку культурної спадщини. Завдяки цій організації, Центру порятунку культурної спадщини, багато іноземних фондів вирішили допомогти музеям, сучасним таким українським, нашим маленьким музеям. І якщо директор міг звернутися, будь-який директор будь-якої області, будь-якого регіону, чи там активні дії, чи не активні дії, але все одно ми розуміємо, що військовий стан був оголошений по всій державі і всі є в небезпеці. То якщо директор звертався до цього фонду, то, звичайно, була надана допомога. Якщо не фінансова безпосередньо на порятунок і закупівлю певних матеріалів для евакуації, то хоча б нам пізніше взагалі самі матеріали були доставлені. Особливо це стосується тих регіонів, де були такі військові дії. Іншим ударом таким для таких локальних музеїв переважної більшості було те, що, як і всі культурні заклади, вони були переведені на режим простою. Угу. Навіть з березня місяця був переведений режим простою. То це що це означає? Не звини співробітників. Це означає, що по суті музейна діяльність паралізовується,
Це експозиційна така, відкриття виставок і, наприклад, екскурсійна, а зберігається, по суті, намагається зберегтися колективи і виплачується там 2/3 зарплати, але напрямки роботи значно скорочуються. І в таких обставинах опинилися безпосередньо Ківерцівський краєзнавчий музей. Тому переді мною як директором стало перш за все це зберегти культурні колекції наші музейні, зберегти приміщення музею, якось його убезпечити і подумати, як би міг в часи військового стану музей як громадське місце розвиватися, тобто надавати хоч якусь допомогу, якісь культурні заходи, тому що мені здається, що вони є в попиті, вони в будь-якому випадку знайдуть свого відвідувача. Ще дуже важливе питання, оце збереження колективу, тому що ми знаємо, що культура і так за залишковим принципом фінансувалася до війни, зараз, мабуть, тим паче. Отже, наскільки гостро стоїть от питання фінансування і чи скільки зможе, наприклад, музей, ну, скажімо так, ну, грубо кажучи, протриматися, так? Тому що треба платити зарплату і чи не буде під питанням звільнення когось чи скорочення працівників? І взагалі, скільки працівників зараз є в Ківерцівському музеї краєзнавчому? Питання забезпечення музею кадрами, кадрове забезпечення, воно ніколи не вирішувалося і ніколи майже не розглядалося, тільки ще більше загострилося, так? З початком військових дій ми зіткнулися з такою проблемою в музейній сфері, що дуже багато співробітників, навіть не повідомивши своє керівництво, перебуваючи в паніці, вони виїхали за межі нашої держави. Це по всій Україні є такі випадки. Ми розуміємо, звичайно, керівництво розуміє, що треба в таких випадках, наприклад, якщо це бойові дії, це рятувати себе і свою родину. Ми це теж прекрасно розуміємо. Але, на жаль, такі випадки були і в нашому Волинському регіоні. Тому я не знаю, як це сказати, чи потрібно зберігати тоді такі питання співробітників, наскільки вони є цінні, відповідальні і. Я не можу судити, звичайно. Кожен це повинно розглядатися індивідуально, і це не моя компетенція. Але стосовно Ківерцівського краєзнавчого музею, ми всі залишились на місці. Ну, як всі, директор і науковий співробітник, і працівниця. По суті, ми нікуди не виїжджали. Ми постійно навідувалися музей, дивилися за його фактом збереження. Стосовно залучення працівників чи різних інших, можливо, зацікавлених, то це можливо тільки на волонтерських засадах. І якщо чесно, то мені здається, що в цьому напрямку музей наш Ківерцівський краєзнавчий музей знайшов певний вихід, так? От, зокрема, я хочу сказати, що нам вдалося отримати декілька грантів, і один з грантів це саме підтримка. І робота з внутрішньо переміщеними особами, підтримка музейної діяльності. Зокрема, нам вдалося отримати грант від фонду меморіалу вбитих євреїв Європи, де ми співпрацювали ще до війни, і вони нам дали певну допомогу на витратні матеріали для проведення майстер-класів з ліпіння глини. Така ідея проведення такого майстер-класу, звичайно, належить не тільки працівникам музею, а й безпосередньо самій майстрині, яка на волонтерських засадах приходить і готова працювати з дітками. Ми шукаємо ще декілька майстрів, які відгукнуться і хотіли би теж, можливо, провести якісь майстер-класи на волонтерських засадах і разом з тим допомогти діяльності музею з одного боку, а з другого боку, ми готові компенсувати за грант. Тові гроші і витратні матеріали, які вони будуть потрачені, наприклад, витратені під час вироблення певних якихось речей. Така ситуація. Поки працюємо в цьому напрямку, не знаю, чи надовго нас хватить. Ну, мабуть, хватить. Це не можна якось описати, а надовго хватить українців в боротьбі. Так само, мені здається, це один з наших вкладів, тому що для внутрішніх переселенців ці майстер-класи родині вони йдуть
безкоштовні. Для місцевих жителів ми просимо зробити внесок на волонтерські організації, які працюють і допомагають Збройним силам України адресно. Тому якось так, отак. Наскільки такі майстер-класи, вони важливі, як вони, в принципі, психологічно допомагають от переселенцям, тобто тим людям, які вживу бачили ці жахи війни? Тут така дуже цікава історія, як ми взагалі знайшли тих переселенців. Ви ж прекрасно розумієте, що органи місцевого самоврядування не можуть надавати особистих даних про цих людей, навіть і нам. От. Але я вже вам говорила, що музей постійно працював, двері були відкриті, і люди просто приходили, питалися, як можна зробити ксерокопії, і де тут можна зорієнтуватися. І так ми познайомилися з декілька родинами з Краматорська, з Києва, з Мелітополя, з Рубіжного. І ось я їх запросила і сказала, ви можете прийти не тільки з дітками, ви можете прийти і самі з родиною. Що важливо, що вони відгукнулися, прийшли, їм було цікаво хоч дещо поговорити, з кимось поспілкуватися. Ми за порадами психологів ми не задаємо питання відразу такі, які би там хотіли би там почути, як ви там, якщо ви пережили. Цього не варто робити, бо можна спровокувати емоційну травму, її повторення. Тому таке заняття глиною, якісь проведення, взагалі якісь заняття з ними, воно сприяє тому, розумієте, коли людина потрапляє в таку ситуацію доволі стресову, жахливо стресову, коли стріляють, коли йде бойові дії, які від тебе не залежать, вона втрачає таке почуття контролю над своїм життям і себе, почуття себе контролю, так, в цьому житті. Її світ весь руйнується. Тому заняття глиною, воно є доволі терапевтичне, нам пояснювали психологи, і ми також погодились з цим, що коли дитина або родина працює над якимось виробом, вона зосереджується на цьому виробі. Вона розуміє, що від її дії залежить, який буде цей виріб. Що тут вона відчуває таку контроль ситуації. І це допомагає їй заспокоїтися, не думати про такі важкі переживання, а зосередитися над тим, що вона робить. Плюс ще тактильні такі відчуття теж допомагають психологічно і емоційно. І я хочу сказати, що спочатку так, вони були закриті, потім ми почали трошки розмовляти під час майстер-класів, щось розповідати свої дитячі історії, і люди почали посміхатися. І ось так потрошки, я бачу, що вже мені говорить майстриня, що вже починають телефонувати до неї, просити ще майстер-класи такі проводити. І ми вирішили з Людмилою Костюк, нашою ківерчанкою, майстринею, такі майстер-класи з ліплення глини зробити щотижнево. І таким чином якось, хоча б емоційно підтримати цих людей. І коли відбудеться наступний майстер-клас? Майстер-клас відбувається кожного четверга. Ви можете слідкувати за повідомленнями в ківерцівських групах або на моїй сторінці, вони в Фейсбук-сторінці, і вони оголошення постійно йдуть. Що кожного четверга ми перенесли з 16 по 17 годину, оскільки саме в цю годину вже завершені онлайн-навчання, і дітки, місцеві дітки можуть прийти до нас і родини і позайматися. Що ж, зрозуміло, дякуємо, пані Оксано, за таку ініціативу. Дякую, що поділилися інформацією про роботу музею у воєнний час. Отже, з нами була Оксана Сущук, директорка Ківерцівського краєзнавчого музею. На все добре, тримаємось. Тримаємося. Дякую.